Майбутнє електромобілів є очевидним і неминучим. У найближчі кілька років різноманітність моделей збільшиться. Вони заполонять дороги у всьому світі, роблячи їзду комфортною для водія і безпечною для навколишнього середовища. Сьогодні екологічні автівки обирають все більше людей. Світові продажі електротранспорту в липні зросли на 61% і склали 778 тисяч моделей. Закарпатці також є свідомими і обирають екологічні авто. Електромобілі користуються попитом все більше і більше, як в світі, так вже зараз і в нас. Це в першу чергу пов'язано з тим, що вони є економічні при поїздках, ну і екологічні так само. Наразі на обласному ринку представлені лише вживані автомобілі. Нові ж в Україну не ввозять. Поки що нові автомобілі на Україну не поставляються, тому і перевага йде по автомобілями з пробігом. Україна є лідером, вона в трійці серед європейських країн по зростанню кількості електрокарів. Звичайно, що це є електрокари вживані, але по чисельності ми є лідерами. Тому, якщо підтримувати цей тренд, то звичайно, що на якийсь рівень кількості електрокарів по Україні ми б могли вийти. Плюси і мінуси електромобіля цікавлять всіх потенційних власників транспортних засобів нового покоління. Цей різновид транспорту має ряд незаперечних переваг, завдяки яким їхня популярність із кожним роком зростає. Перше – це дешева заправка. Найекономніші споживають в середньому до 10 кВт на 100 км. Простий сервіс, немає мастила, свічок, фільтрів тощо. Періодичного огляду вимагає тільки ходова. Силовий агрегат, акумулятори та навісне обладнання. Тільки спостереження та контрольні заміри. Обслуговуватися такі автівки можуть на будь-якій СТО, а вартість послуг в рази менша, ніж у звичайних авто. Тиша. Двигун електрокара працює безшумно. Екологія. Немає вихлопних газів. Використання енергії в електроавтомобілях відбувається до 5 разів ефективніше, ніж у звичайних двигунах. Поїздка на електроавтомобілях зараз в рази дешевша від поїздки на аналогічних автомобілях з двигунами внутрішнього згорання, так як вартість заправки електромобіля може складати в домашніх умовах десь близько 50-60 гривень, і цього вистачає там на 200 і більше кілометрів. Заправити автомобіль паливом вийде в рази дорожче, тому так як зараз вартість палива більше 50 гривень за літр. Одною з переваг електрокарів є те, що всі кінські сили віддаються відразу, немає ніяких передач, і динаміка руху на такому автомобілі вас буде вражати. Проте розбіжність у доланні дистанції. Якщо при повній заправці автомобіля з мотором внутрішнього згорання можна подолати дистанцію близько 700 кілометрів, то в автомобілі з електродвигуном близько 300. Є різні електромобілі, які мають різну потужність батарей, і відповідно від цієї потужності залежить цей пробіг, який електроавтомобіль може проїхатися. На сьогоднішній день навіть автомобілі там з батареями 36 кВт-годин проїжджають від 200 до 300 км в залежності від манери їзди і стилю руху. Головна проблема, яка виникла раніше, це брак зарядних станцій. Проте наразі їх в області вистачає. На даному етапі мережа зарядних станцій розвивається, їх ще не так багато, але вони збільшуються. І просто потрібно людям планувати свої маршрути, щоб мати змогу зарядити і підзарядити автомобіль. Головний фактор, який сьогодні визначає дорожнечу електромобілів – вартість акумулятора. Також пан Василь розповідає про переваги таких авто. Цінова ж політика трохи дорожча в порівняно з автомобілями з моторами внутрішнього згорання. Електроавтівки обійдуться вам у кругленьку суму, навіть вживані. Ну, електромобілі не є дешевими, а більшим попитом користуються автомобілі на вживані, на вторичному ринку. Це автомобілі з європейського ринку, які ввозяться в Україну. Вони мають набагато дешевшу цінову політику від нового. На даний час, наприклад, електромобіль e-Golf можна придбати там від 20 до 30 тисяч доларів. За екологічним транспортом майбутнє, і вже зовсім скоро електричні авто все частіше можна буде побачити на українських дорогах. В майбутньому це рік-два, і автомобілі будуть вже в переважному більшості.